Викинути в смітник чи віднести в пункт збору? Такий вибір стоїть перед чернівчанами, коли виникає питання, що робити з відпрацьованими батарейками. Ціна цього вибору – екологічна безпека довкілля. Тему продовжить Ірина Шевчук. Більшість людей навіть не усвідомлює, що ховається у звичайній батарейці. А це важкі метали, кислоти та луги. Тому екологи б'ють на сполох. Зазвичай за 10 років, 100, 200 може дати і свої негативні ефекти відповідно на організм самої людини. В тому плані, як можуть бути ракові захворювання і якісь мутації тощо. Те, що на батарейках є маркування з перекресленим кошиком, люди здебільшого не помічають. Саме ця позначка попереджає – не викидати до сміттєвої корзини. Я вважаю, що батарейки треба обов'язково здавати в спеціальні лотки в магазинах, тому що це настільки шкідливо, що кілька поколінь може цього постраждати. Нині у Чернівцях є чимало пунктів здачі використаних батарейок. Це спеціальні контейнери у навчальних закладах, державних установах та мережах магазинів. У нас в коледжі стоїть спеціальний ящик, ми туди скидаємо. Ну, в магазинах стоять такі коробочки, там написано для батарейки, туди кидаєш. Централізовано збирають батарейки і на Буковинській митниці. Її працівники використовують прилади дозиметричного контролю, які живляться від акумуляторних батарейок. Спеціальні контейнери є на кожному пункті, розповідають представники митниці. На всіх є звичайні картонні ящички, з них ми їх витягуємо і щомісячно привозимо і викидуємо в цей залізний контейнер. Нині на Буковині підприємства, котре переробляло би батарейки, немає. Тому їх насилають до іншої області. Є підприємство у місті Львові, яке називається «Аргенту», яке займається цією утилізацією. Екологи наголошують, переробляти батарейки варто і задля доцільного використання природних ресурсів. Зокрема, таких цінних елементів, як кольорові метали та мінерали. Ірина Шевчук, Максим Димко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.